перед специальными підрозділами Національної гвардії стоять задачі щодо нейтралізації терористичних розвідувально-диверсійних груп, а також знищення будь-яких озброєних угрупувань, які загрожують безпеці нашої країни. Підрозділи Нацгвардії, які спеціалізуються на цій роботі, працюють як в зоні антитерористичної операції, так і в будь-якій точці країни. Тому, крім сучасного озброєння, сучасної військової техніки, бригада спеціального призначення Національної гвардії має також військово-транспортні літаки і гелікоптери, і швидку бронетранспортну техніку. Відмінність цього підрозділу Національної гвардії, цієї бригади Національної гвардії, полягає в тому, що з самого початку вони почали і підбір кадрів, і навчання за стандартами НАТО. Їх навчають дуже фахові інструктори з країн-партнерів нашої держави. Зокрема, цю групу готували ізраїльські спецпризначенці. Підготовка бійців цих підрозділів передбачає готовність кожного із них приймати рішення самостійно, не втрачати час на узгодження своїх рішень з керівництвом, яке знаходиться в штабі. В той же час штаб також працює за сучасними стандартами, має спеціальну техніку для зв'язку, для спостереження, для зняття інформації. Яка ще відмінність? Вона полягає в тому, що крім бойової і фізичної підготовки, яка викладається на дуже високому рівні, бійців спецпризначенців готують ще і до використання в бойових умовах іноземної мови. Тобто є спеціальні викладачі, які викладають англійську мову, зокрема, для того, щоб ці спеціальні підрозділи могли виконувати задачі, проводити бойові операції разом з іншими підрозділами країн-членів НАТО.